доля дівчинки, яку ви бачите, жахлива і трагічна. Такого дитинства не має мати жодна дитина у світі. Але так сьогодні живуть сотні тисяч дітей в Україні. Та я маю ще дещо сказати вам. Я бачила на власні очі ще більш жахливі історії. Я бачила пекельне пекло на землі. Мене звати Катерина. Я добровільний рятувальник. Я 30 років жила в Маріуполі. Це місто добра і кохання. Це мій дім, який зруйнований сьогодні вщент. Це місто, якого не існує. Натомість вбивства, бомбардування, гвалтування і мордування мирного населення, мобільні крематорії і братські могили. І все це відбувається на кошти з Європи. Інших грошей у Путіна немає. І саме ти можеш зупинити це зараз. Stop Russia now, not tomorrow.